Я як студент хотів написати книжку про минуле України, і я вирішив написати книжку про німецьку окупацію під час Другої світової війни. Я так і робив. І від цього виник мій інтерес, великий інтерес до Бабиного Яру. Я передаю слово професору Бергофу, який представить основні тези наративу. Професор, прошу. Дякую. Добрий день. Для мене, як іноземець, голландець, це велика честь приймати участь у цьому проєкті. І я дуже вдячний за це. Цей центр має таку мету. Вона хоче закодокументувати і увічнити пам'ять про Голокост. Бабин Яр. Там буде опис життя євреїв у Києві у перші десятиліття 20-го століття. Там має бути і буде опис евакуації євреїв, можна сказати, втеча також. І ми також, звичайно, хочемо дуже ретельно описувати, як це відбулося, це вбивство. Розкажіть, будь ласка, як взагалі почалася робота над проєктом? Офіційно це почалося 3 роки тому, і чим він став для вас цікавим? Ці люди мали дуже добрі плани. Вони дійсно хотіли ознайомитися з досвідом інших центрів і працювати з іноземцями, які щось знають про це. І хотіли звертати увагу на всі правила, які вже існують щодо таких центрів. Через рік після того, як ви офіційно долучилися до проєкту, ви вже були готові показати свої результати. Розкажіть про результати своєї роботи. Ну, це не тільки моя робота. Я встиг залучити до цієї справи деяких колег з Німеччини, з Штатах, з України, і ми разом створили наратив. Була досить велика критика, не були досить здивовані цією критикою, але думали, можемо щось робити. І потім ми робили деякі зміни, також показували текст референтам, і від цих зауважень ми створили остаточний варіант, який тепер можна читати на веб-сайті центру. Що саме критикували? Ну, деякі критики вважали, що там існує ризик, що ми там показуємо українців головним чином, як люди, які співдійснювали з німцями. І ми їм сказали. Ми не будемо використовувати термін колаборацію і будемо дуже точно показати, як також українці допомагали євреям. Інша проблема для деяких критиків була, що ми будемо сказати про інші країни? Тобто це має бути лише про Україну або про більший світ у Східній Європі. І було побоювання, що там буде все-таки радянський наратив. А я впевнений, ми такого наративу ми там не написали.
Минулого року ви зустрічалися особисто із Ілією Хржановським. Як відбувалася ця зустріч і чи обговорювали його нові погляди на проект? Так, я зустрічався з ним і чув про його плани. І, до речі, я вже досить, я трохи знав про його плани, і я їм сказав, що я маю великі сумніви. Але я не сказав, для мене це вже кінець. Я хотів просто подивитись з різних сторін, я чув такий порядок, просто дивіться і може щось там все-таки вийде, яке вас влаштовує. Я їм сказав, що я знав колишню команду, яка просто зникла, і для мене це був дуже неприємно. Що для вас було категорично? Ну, існують деякі принципи, як меморіальні центри повинні поводитися з жертвами, як їм показувати. Там має бути, перш за все, увага до них. І я просто боявся, що в інших планах там люди, які там будуть, може виконують нібито роль вбивців, і я просто не думаю, що такий підхід добре для всіх. В одному зі своїх інтерв'ю Ілля Хржановський сказав, що з вами не продовжили контракту. Контракт закінчився у січні, і після цього я нічого остаточного не сказав, але я сам вирішив, що хочу висловлювати свої думки не тільки до нової команди, а також до голови ради, пан Натан Шаранський, і я йому писав лист. І там я написав, що через своїх сумнівів я більше не можу виконувати офіційної функції історика, головного історика або радника наукової ради. Що ви думаєте про проект DAO? Саме цей проект став причиною того, що немає довіри до того, як може виглядати меморіальний центр. Саме через цей проєкт? Ну, я дійсно маю великі сумніви до цього проєкту, і я не бачу, як я не знаю, як це можливо, коли людина, яка створила такий великий проєкт з великими етичними вадами, може керувати меморіальним центром. Я просто не бачу, як це можливо. Ви сказали, що через етичне міркування свої ви не можете надалі продовжувати роботу в проєкті. Що вам такого показали? Вам взагалі щось показали? Тобто, чим нажахала нова концепція? Ну, я побачив його презентацію, в якій він пропонував різні можливості для центру. Там мова йде про пізнання облич. Люди, які там будуть, просто хочуть знати, що там було в Бабиному Яру або в Холокості, їм не просто треба шокувати. Там має бути дуже ретельний і чуттєвий підхід. І нам не потрібно великий шоу або, скажімо, викликати почуття жаху, великого жаху або злість навіть. Нам не це потрібно. Thank you.
Але от зараз найбільше побоювання. В чому найбільший страх? Ну, мій найбільший страх є, що там дійсно це буде комплекс, де комплекс розваги у певній мірі. Я цього не хочу. Це просто меморіал. Там. І ми повинні ставитись до цього теми, до цієї теми дуже обережно і з почуттям до різних аспектів. І я не хочу Disneyland, так інколи кажу, це? Я цього не хочу. Чи просили вас повернутися до проєкту? Мене запросили бути головним радником в цьому науковій раді. Але я відмовився. І хто знає, я хочу просто подивитися, що буде. І потім поговоримо. Я ніколи не кажу ні, майже ніколи.